Кропивницька радіотелевежа – найвищий об'єкт у місті. Її висота – майже 200 метрів, а вага – понад 300 тонн. Аби пофарбувати усю конструкцію, необхідно витратити 1500 кілограмів фарби. 56-й рік. Вежа забезпечує теле- та радіомовлення на Кіровоградщині. В 1964 році також була побудована магістральна лінія Київ-Черкаси, Кіровоград-Дніпропетровський, і тоді вже жителі нашого міста і району могли мати можливість приймати телевізійні програми не тільки місцеві, а й з нашої столиці, з міста Києва. Утім, після відключення аналогового телебачення обсяг роботи телецентру зменшився. Якщо раніше обладнання займало площу 560 квадратних метрів, то нині всього 150. Сергій Стерлянко показує устаткування, яке сьогодні забезпечує роботу 32 цифрових каналів. Зараз ми знаходимося біля комплексу обладнання «Руди Шварц», яке здійснює цифрове мовлення в форматі DVB-T2 в місті Кропивницький та нашій області. Понад півстоліття тому тоді ще Кіровоградська телевежа стала другою в Україні, що почала транслювати кольорове телебачення. Тому споруда цілком варта того, аби бути історичною пам'яткою області, переконані на місцевій броварні. Відтак, до 55-річчя вежі створили унікальний рецепт хмільного напою та розробили ексклюзивну етикетку. Застосували це нові норвезькі дижі з Норвегії, які передавалися норвезькими пивоварами із покоління в покоління та надають пиву унікальні фруктові та цитрусові аромати. Також ми застосували хміль з Нової Зеландії та Австралії. Одна із ідей цього пива, що жителі нашого міста мають пам'ятати цікаву історію цієї споруди, можуть це пиво взяти з собою, провести як візитівку в інше місто своїм друзям. Усього на підприємстві планують випустити 4000 пляшок ексклюзивного пінного напою. Керівництво телевежі такому маркетинговому ходу кропивницьких виробників спочатку здивувалося та згодом сприйняло з позитивом. Каже, приємно, коли бізнес популяризує місцеву історію. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.